Леонід Глібов, байка, Чиж та Голуб Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, садочку все собі скакав, та якось у сільце й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голубачий та й сміється. А що? Попавсь? От тобі й на, вже, певно, голова дурна. Не бійсь! Мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик, ні оце, аж гульк і сам піймав сільце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.